цікавою ініціативою до нас звернувся громадський діяч Анатолій Литовчак, який на сторінках Фейсбуку започаткував онлайн зустрічі в культурному просторі з різними дуже цікавими талановитими особистостями. І декілька зустріч у нього відбулося, були такі люди, як Ірма Вітовська, ще багато цікавих знаменитих людей. І зараз ми хочемо, в зв'язку з тим, що карантинні обмеження вже пом'якшені, і вже ми всі хочемо бути на свіжому повітрі. Тому сьогодні є така ініціатива перенести ці зустрічі все ж таки вже на свіже повітря. І тому ми підтримали цю ідею в зв'язку з тим, що кращого місця, ніж Центральний парк, мабуть, важко знайти. Зараз дуже жарко, а ми плануємо провести ці зустрічі на свіжому повітрі, в затишку, під кронами дерев, можливо, біля фонтанчика, якщо не буде дуже жарко. І що собою представляє ця подія? Це такий культурний простір. Ми запрошуємо до співпраці всіх митців, культурних діячів, всіх творчих людей, які хотіли би популяризувати свою творчість, представити її на широкий загал. Тому ми запрошуємо до співпраці, надаємо таку можливість, будемо запрошувати людей, будемо допомагати з організацією. І ось в перший раз ми проведемо цю зустріч 25 липня о 16 годині на території верхньої частини парку. І першою відгукнулася на цю подію пані Любов Дяченко-Лисенко, якою з великим нетерпінням ми чекаємо. Для мене особисто ця зустріч буде цікавою дуже, тому що я дуже багато чула про цю людину, сама особисто з нею не знайома, тому сама буду дуже рада з нею познайомитись. Запрошуємо всіх бажаючих на цю подію. Вхід абсолютно вільний, місця буде для всіх абсолютно достатньо, ми будемо прощати прохолодними напоями. І всі, хто хоче долучитися до культурного простору, до спілкування в культурному середовищі, всіх запрошуємо.